Ну що ж, а далі найцікавіше зі світу спорту – спонсор показу «Фавбет». Ну, починаємо ми все-таки з перемог. Львівська спортсменка Дзвенислава Черник стала чемпіонкою Європи зі стрільби з лука. У фіналі особистих змагань серед юніорів вона перемогла суперницю зі Словаччини Зану Пінтарік з рахунком 6-5. Дзвенислава – перша в історії дворазова чемпіонка Європи зі стрільби з лука у приміщенні серед юніорів в особистих змаганнях. Вітаємо, Дзвенислава, вітаємо, Львів. І у нас завжди були дуже хороші якраз стрільці з лука. І будемо сподіватися, що на Олімпіаді ми будемо мати медаль. Ну, а вчора на Вемблі відбувся. Вемблі – це стадіон у Лондоні, легендарний стадіон у Лондоні, де відбуваються всі фінали англійських турнірів, починаючи там з дитячих, юнацьких команд. Вчора відбувся Кубок англійської ліги, в якому зустрічалися Челсі і Ліверпуль. Челсі міг підсолодити собі трохи от невдалий сезон, тому що команда йде в середині турнірної таблиці без особливих шансів на чемпіонство, як це точно, а навіть на Лігу чемпіонів. Тому безперечно, що десь команда Почеттіно сподівалася здобути перемогу. Мудрик з перших хвилин не вийшов. У Ліверпуля було купа травмованих, тобто все складалося на користь Челсі, але Челсі поступилося. Основний час цього поєдинку закінчився нічиєю 0-0. Наприкінці основного часу вийшов Михайло Мудрик. У додатковий час легендарний вже зараз захисник Ліверпуля Ван Дейк забив переможний м'яч. І Ліверпуль виграв Кубок англійської ліги. А Челсі стало першою в історії англійською командою, яка поступилася в шести поспіль в фіналах англійських кубків. Отака от невдала серія у Челсі. І поки що у синіх дуже великі проблеми. Що вони будуть з цим робити? Подивимося далі і будемо вболівати. Ще один такий невдалий для нас результат, я вже його анонсував. Ми дуже сподівалися на збірну України з баскетболу, яка стартувала у відборі. Спочатку команда поступилася команді Словенії на виїзді. Ну, це було не дуже несподівано, тому що словенці сильні. А от те, що ми поступилися вдома, ну, відносно вдома, тому що збірна України приймає своїх суперників у Ризі. І от у Ризі команда Віталія Степановського поступилася португальцям, не найсильнішій європейській збірній. Поступилася 77-79. Дуже напружена була боротьба, але ми програли. І тепер шанси на те, щоб пробитися до фінальної частини чемпіонату Європи, залишилося не так багато. Звичайно, це не той результат, на який ми сподівалися, але маємо те, що маємо. Будемо сподіватися, що в наступних поєдинках команда Віталія Степановського буде наздоганяти те, що вона втратила вже у стартових двох турах. Українські тенісистки, до них прикута увага, тому що вони демонструють фантастичні просто результати вже протягом кількох років. Звичайно, Еліна Світольна – це авангард, але всі це локомотив такий, але всі разом з нею в нас дуже багато хороших, яскравих спортсменок, які входять до топ-50 найкращих тенісисток світу. І от сьогодні в американському Сан-Дієго розпочнеться хардовий турнір WTA, на якому зіграють одразу три українські тенісистки – Ястремська, Цуренко та Костюк. Причому двоє з них вже знають імена своїх суперниць і готуються до поєдинків. Ну, а ми, звичайно, будемо стежити за грою наших тенісисток. Не ракеток, а тенісисток. Тому що тенісистки грають ракетками. І ділитися з вами результатами матчів. Тому вболівайте. Зараз жіночий теніс в Україні на підйомі. І, звичайно, що вони заслуговують на те, щоб ми за них самовіддано вболівали. І ще одна новина – переможна, приємна, яскрава, особливо з огляду на Олімпіаду, яка вже цього року відбудеться у Парижі, Олімпіада 2024 року, Олімпіада літня, і там ми маємо свої шанси. Ну, всі пам'ятають історію з Олегом Верняєвим, який довів свою невинуватість у історії з допінгом. Він повернувся до великого спорту і сподівається, на Олімпіаді він здобуде свої медалі. Тим більше, він вже є олімпійським чемпіоном, але є шанс знову ж таки повторити свій успіх вже зараз у Парижі. Ну і, звичайно, молодий Ілля Ковтун у нас так само дуже перспективний. Так от ці два гімнасти блискуче виступили на етапі Кубку світу зі спортивної гімнастики. У правах на паралельних брусах Ковтун завоював золото. Він набрав 15,266 бала. Ковтун на 1/10 випередив ще одного українця Олега Верняєва, який здобув срібло. Тобто Ковтун перший, Верняєв другий на паралельних брусах. Бронзу здобув представник Узбекистану Расулжон Абдурахімов.
Етап Кубку світу пройшов у німецькому Котбусі, а минулого тижня Ковтун здобув золото у паралельних брусах на Кубку світу в Каїрі. Верняєв так само тоді завоював срібло. От так, от бачите, двоє вони йдуть. В Каїрі золото-срібло, в Котбусі золото-срібло. Дай Бог, щоб Україна отримала золото і срібло так само на Олімпіаді в Парижі. От такі от новини в нас сьогодні. Єгор, тебе є що спитати? Скоріше спитати навіть, так. Тому що є ж такий міф або не міф, підтвердь або спростую. Що, знаєш, от є якісь успіхи у нас в таких класичних видах спорту, як от гімнастика, наприклад. Так. Кажуть, а це ще радянська історія. Ні. Ну, правда, Ковтун же ж молодий хлопець, Верняєв теж. Ні. А тут не суть в тому. Розумієш, Єгор, щоб навіть в оцій конгломерації такій великій радянській, яка була, були свої види спорту, які, знаєш, якби представлялися різними республіками на той момент, а зараз вони країнами, тобто це для нас національний вид спорту. Українська збірна спортивної гімнастики була представлена багатьма спортсменами так само і в збірні Радянського Союзу. Та й Місютін, то шлейфом іде, і Місютін, і Коробчинський. Тобто в нас є хороша школа. В нас є хороша школа спортивної гімнастики, в нас є хороша школа художньої гімнастики. В нас дуже багато видів спорту, які для нас є автентичними, знаєш, національними видами спорту. Тому абсолютно жодної історії про те, що це, мовляв, шлейф якоїсь такої, знаєш, радянщини, це неправда. У нас є молоді спортсмени, в нас є люди, які навіть вже не пам'ятають, що коли-небудь був Радянський Союз, розумієш? Тому ні, ну по віку так. Я маю на увазі, що, знаєш, база ще тренерів залишилася, база якихось стадіонів, база якихось тренувань, і вона оновлюється. Я тобі от приведу приклад, що знаєш, в тенісі ніколи не було в Радянському Союзі таких успіхів, які вони мають зараз. От так, от теніс, так, теніс це совершенно цікаво. І це окрема історія для розмови, я думаю, це прям досить цікаво. Пасибі тобі величезне. Ігор Циганик, цікаво про спорт. Бачите, ми постійно заходимо кудись на коло спортивні теми. Знаєш, гарного тому, що ефіру вам. Спорт більше, ніж спорт. Так, дякую тобі величезне.